Відкритий доступ. Денна програма, де говоримо з ініціаторами громадських проєктів і мешканцями міст і сіл, що працюють на зміни. У відкритому доступі – діалоги з освітянами, науковцями і культурними діячами. Відкритий доступ. Відверта розмова. На Харківщині фахівців соціальної сфери, батьків з багатодітних родин, прийомних сімей та вихователів дитячих будинків сімейного типу навчають ефективному спілкуванню. Яким чином фахівці соціальної сфери надають допомогу в умовах цього карантинного року? Які проблеми супроводжують родини з дітьми? Та якою має бути ефективна взаємодія між дорослими і дітьми та фахівцями, які з ними працюють? Про це сьогодні у відкритому доступі. Мене звати Тетяна Кривоніс, Українське радіо Харків. Можна слухати на частоті 106.1 FM у Харкові та в онлайні на сайті Харків Суспільне Медіа. Сьогодні з нами у студії заступниця директора Харківського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталія Варцабюк. Мої вітання вам, пані Наталю. Доброго дня. Також голова правління Центру психологічного розвитку «Разом», організації, яка реалізує проєкт «Ефективна взаємодія дорослі та діти», Ольга Кліменко. Вітання. Вітаю. І тренерка та психологиня центру «Разом» Олена Лукаш. Теж вітаю. Також телефоном до нас долучиться фахівчиня із соціальної роботи Ізюмського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, прийомна мати Тетяна Важковець. Телефон прямого ефіру 7003617. Телефонуйте нам, ставте свої питання. Проєкт «Ефективна взаємодія дорослі діти» має на меті підвищення кваліфікації фахівців соціальної сфери, розвиток батьківських компетенцій та ефективної взаємодії між дітьми і дорослими. Пані Наталю, до вас буде перше питання. Як карантин вплинув і на роботу, і на ці комунікації? На роботу мається на увазі центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в області. Можливо, яку зараз, що змінилося, яку роботу, допомогу надають сім'ям, фахівці, що супроводжують родини? От як це все зараз будується в умовах карантину? Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні наші слухачі. В Харківській області працює 40 центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тобто в кожному районному центрі, в кожному районі, в кожному місті і в 9 районах міста Харкова є свій центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Фахівці соціальної роботи – це люди, які працюють без спеціалістів, професіонали, які працюють безпосередньо із сім'ями з різних категорій. В першу чергу, це сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. Це прийомні сім'ї, це дитячі будинки сімейного типу, це сім'ї, які постраждали від домашнього насильства. Я не буду перераховувати всі категорії, бо їх аж 21 категорія, з якими працюють наші фахівці. Пандемія, пов'язана саме з коронавірусною інфекцією COVID-19, внесла досить такі серйозні, принесла нам серйозні виклики і внесла серйозні коригування у роботу центрів. Але я хочу сказати, що жоден центр соціальних служб за цей час, спочатку жорсткого карантину, зараз карантинних обмежень, не припиняв свою роботу. Да, дійсно, так, змінилася трошечки можливість більш тісного спілкування із сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах, і з прийомними сім'ями, і з дитячими будинками сімейного типу, бо треба було зберегти тих фахівців, які працюють, щоб вони не стали жертвами, скажімо, в лапках коронавірусної інфекції. Треба було зберегти самі прийомні сім'ї, прийомних батьків, їх дітей, дитячі будинки сімейного типу з батьками-вихователями. В Харківській області за 9 місяців, як би там не було, до центрів наших звернулося більше 35 тисяч. Як будується от робота в умовах обмежень на спілкування? Адже це супровід, це безпосереднє спілкування, робота фахівця із родинами, з батьками, з дітьми. Я просто приведу одну цифру, що в Харківській області 257 прийомних сімей, 113 дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується більше тисячі дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І соціальний супровід, соціальне супроводження в першу чергу дійсно передбачає візит в сім'ю. Постійний контакт із сім'єю, не скільки контроля, скільки підтримка і допомога сім'ї в вирішенні тих проблем, які існували. Візити в сім'ю ніхто не відмінив. Навіть
карантинні обмеження. Вони просто стали, можливо, зараз не так часто, як потрібно було. Телефонне спілкування залишилося. І при цьому іще величезну роль в цьому зіграло зараз нас онлайн-спілкування. Дуже багато прийомних батьків і батьків-вихователів, бо діти в умовах карантину змушені були навчатись дистанційно, опанували Zoom-платформу, Viber, інші створили навіть свої сторінки в соціальних мережах. І тому, якщо є нагальне питання, яке потребує кризового вирішення або екстреного вирішення, команда фахівців вирішення, команда фахівців виїжджає в сім'ї, вони все рівно не залишаються сам на сам, але як кожного тижня фахівці спілкуються із своїми сім'ями в телефонному режимі, в онлайн-режимі. Але візити в сім'ю ніхто не відміняв. Соціальне супроводження як було, так воно і є. І що я хочу сказати, чому виникло зараз дуже багато проблем, в чому? Коли діти повернулися на дистанційне, коли діти пішли на дистанційне навчання, вони стали більше часу проводити із своїми батьками. І виявилося, що, на жаль, навіть не в прийомних сім'ях, і навіть не в дитячих будинках сімейного типу, навіть як ми говоримо в звичайних сім'ях, на жаль, виявилося, що батьки розучились спілкуватися із своїми дітьми. Конфлікт віковічний батьки-діти, так? І от тут в нагоді дійсно нам став проєкт наших давніх соціальних партнерів громадської організації «Центр психологічного розвитку разом», який саме був направлений на те, щоб навчити, як спілкуватися. Слово «ефективне спілкування» і зв'язок між дорослими дітьми. Цей проєкт нам був дуже важливий, бо зараз він вже триває і триває в онлайні, відбувається так. В минулому році ми працювали в офлайн-режимі, і наші наші партнери навчили наших фахівців із соціальної роботи. В цьому році ми перейшли на онлайн-режим, але більше про проєкт розкажуть Олю, його пані Олено, про проєкт, але от дещо в іншому аспекті хочу запитати, що не так із батьківсько-дитячо-фаховою комунікацією, що на що саме направлений, власне, проєкт, що потрібно виправити, підправити, скоригувати, чому навчити? Насправді, питання, що не так, не дуже так коректно звучить, да, тому що, взагалі, як і пані Наталя вже сказала, батьки просто не вміють, не розуміють, як спілкуватися зі своїми дітьми, особливо під час карантину, коли діти з'явилися вдома зранку до вечора, да, вони були у школі, а тут діти вдома. І батьки не вміють, тому що самі не мають тих навиків, да, тих вмінь, не передавали це батьки їх. Да? І в школах, на жаль, теж не вивчають таку програму, яка допомагала дітям в майбутньому бути батьками. Да? Тому ми якраз з Ольгою проводимо такий проєкт, де навчаємо фахівців соціальних служб, а також прийомних батьків, батьків, які будують такі дитячі будинки сімейного типу, да? Як спілкуватися, як навчитися цьому спілкуванню, ефективні взаємодії зі своїми дітьми. І нам дуже в нагоді програма ICDP, це міжнародна програма розвитку дитини. Ми обидві з Ольгою є фасилітаторкою цієї програми і маємо можливість навчати цієї програми, а також багато методів з ненасильницького спілкування, да, тому що дуже гостро стоїть наразі питання профілактики домашнього насильства в сім'ї, батьки, на жаль, на теперішній час, багато батьків гадають, що нам фізичне покарання, психологічне покарання – це норма, да, якою люди наразі живуть, і гадають, що це ефективно так виховувати свою дитину. І ми з Ольгою доносимо до фахівців, щоб вони, в свою чергу, також доносили до батьків, да, що фізичне, психологічне такі насильство в сторону дітей неприпустимо ні у якій формі. І потрібно дійсно налагодити комунікацію, знаходити такі шляхи, щоб ефективно спілкуватися з дитиною, а саме робити акцент на любові і на розумінні, що хоче дитина, що хоче батьки. Цільова аудиторія – це і батьки, і фахівці, і з ким саме проводити навчання, і як відрізняється те, що ви розказуєте тим і іншим? Угу. Дякую за питання, воно цікаве дуже. У нас окрема група
фахівців соціальної роботи, окрема група батьків і прийомних, і багатодітних родин батьків. Скільки це людей? Тих і тих? Наразі таких активних учасників, які задають питання, діляться історіями, які з першого, і сподіваємось, до останнього воркшопу будуть з нами по 20 людей в кожній групі. Інколи буває трішки менше, інколи буває трішки більше. Да. Але в цілому, дійсно, якщо більше людей, то настільки ефективна взаємодія під час наших воркшопів буде. Один воркшоп ми об'єднуємо в 2 дні робочі, тому що дуже складно цілий день провести за монітором. Тому ми навчаємось по 2,5 години в один день, і на наступний день уже та інформація, яка отримана, ті домашні завдання, які ми батькам задаємо, щоб вони також розуміли, наскільки дітям складно інколи виконувати домашні завдання, і наскільки потрібна рефлексія, час, і у кожного свій період для виконання домашнього завдання. Так? Наступного дня ми обговорюємо, як це виходило на практиці, є практичні завдання, і безумовно, з фахівцями ми більше даємо інформації такої, яка є професійною, а з батьками більше обговорюємо про досвід, про моделі поведінки, які можна коригувати, тому що в основному наша програма базується дійсно на ненасильницькому підході за методикою Маршала Розенберга ненасильницького спілкування. І її основа, і як основа тому, що ми хочемо донести, це взагалі таке усвідомлення відповідальності за свої почуття і за свої потреби. Так? Тобто я розгнівалась не тому, що дитина щось зробила так чи не так, а я розгнівалась, тому що це мій вибір. Розгніватись на якусь дію, да? Дитини. Та як ми відреагуємо на щось, так? Тобто ми тут дуже важливо вирішуємо усвідомлювати свою відповідальність за почуття, по-перше, а по-друге, чого ми навчаємо, в тому числі і прийомних батьків, більш розширено, це способом саморегуляції, яким чином собі допомагати не відреагувати там свої негативні почуття на дітей, а яким чином дійсно вміти справлятися з тими накалом емоцій, які інколи бувають, і вони є в кожній родині, незалежно від там складних обставин чи нескладних, бо життя воно конфліктне. Якщо ми конструктивно вирішуємо конфлікти, воно нам дає енергію, більше розуміння, родина стає більш такою дружньою. А якщо ми замовчуємо якісь теми, не проговорюємо там або перекладаємо відповідальність на кого, то дійсно в таких родинах складніше реалізовувати свої потенціали. І це такий основний меседж, який у нас є. Дійсно, багато ще чого в програмі такого цікавого з точки зору фахівців, там і вікова психологія, і як з кризами певного віку давати лад, як батькам розвиватися разом з дітьми. Да? Тому діти дорослішають, і батьки також, як батьки, розвиваються на кожному етапі. І також ще хочу сказати великі слова вдячності нашим партнерам Центру соціальних служб, тому що дійсно та робота, яка відбувається з прийомними сім'ями, з вихователями дитячих будинків, вона є дуже цінною, дуже важливою. Мені здається, про це потрібно знати багатьом людям. Згодна з вами, але зараз поговоримо, ще продовжимо говорити про проєкти і чи має сенс і практичну користь ті знання, які ви надаєте в межах проєкту. Зараз про це поговоримо із фахівчинею соціальної роботи Ізюмського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, прийомною теж матір'ю Тетяною Важковець. Вона з нами на телефонному зв'язку. Пані Тетяно, вітання! Добрий день. Пані Тетяна, до вас от питання, власне, як прийомній матері, як фахівчині. Розкажіть про ваш досвід участі у цьому проєкті, ефективної взаємодії дорослі діти. Що це вам дає? Які, можливо, практичні знання і для роботи, і для виховання дітей, і для себе встигли підхопити? Хочу сказати, як прийомна сім'я, що тренінги ці повинні бути. Це дає можливість спілкування з прийомними батьками, необхідність обміну інформацією, консультації потрібні отримати. Це допомога є від психологів вирішення індивідуальних якихось питань, склавшися там і в якої-то там ситуації життєвої. Як соціальний працівник,
хочу вам сказати, так як є воно. Отам районні центри, там, де немає психологів, обов'язково должні проводитися тренінги. О, алло. Так-так, ми вас чуємо, ви в ефірі, слухаємо вас. Обов'язково повинні проводитися тренінги для того, щоб дати своєчасну пораду в тій чи іншій ситуації. Без цього неможливо пройти ніякий шлях. Ні в сім'ї, там, де склалися життєві складні ситуації, ні в прийомних сім'ях, ні в ДБСТ, ніде. Як карантин змінив вашу роботу і з чим люди, можливо, звертаються? Який от супровід, як це все відбувається зараз? І чи допомагають ті знання, отримані в межах проєкту, налагодити зараз саме роботу під час карантину? Ой, під час карантину, ну що я можу сказати? Також буду казати так, як є. Дуже багато приходиться спілкуватися з сім'ями в дистанційному напрямку. І досвід оцей, що з тренінгами, звісно, він должен бути. Не вмію я красиво балакати, ви мене вибачте, будь ласка. І, ну, приходиться і за уроками прослідити, і дати якусь пораду там сім'ї. Важкувато, звісно, дуже важко. А які проблеми комунікації бачите? Ну, якщо не говорити про саме онлайн, а от психологічний аспект. Психологічний аспект. Там, де, звісно, виховуються діти-підлітки, і відносини між батьками і підлітковий цей період, це дуже важкий, дуже. Там діти потікали із дому, треба правильно дати який-то там совет їм. І, звісно, без оцих усіх тренінгів, ну, ніяк неможливо. Ви знаєте, от прийомні сім'ї прийомними сім'ями. Я пройшла, побувала в одній шкурі і в другій шкурі, можна так сказати, якби. Ну, треба, звісно, от соціальні працівники повинні проходити цей тренінг систематично. От я хочу вам сказати, от будучи от такою якби нагодою, я хотіла поблагодарити, висловити щиру подяку психологу Олександру Полянському, який, знаєте, 9 років назад він нас підготовив як кандидатів ще у прийомних батьків. Він настільки нас підготовив, що ми знали, на що йшли. І люба якась там негаразда, ми завжди вспоминаємо його слова, його уроки, його інформацію, яку ми якби етат. І ми точно так же вспоминаємо цю інформацію, яку проводили от у нас от тренінги, оці, що взаємодія там дорослих і дітей, точно так же оце все от. Пані Тетяно, дякую вам. Це була фахівчиня із соціальної роботи Ізюмського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, прийомна мати Тетяна Важковець. Проєкт «Ефективна взаємодія. Дорослі діти» проходить в онлайні для фахівців і батьків багатодітних родин, прийомних сімей, вихователів дитячих будинків сімейного типу. І у нас вже залишається не так багато часу. І от про такий практичний аспект, можливо, по проєкту. Програма обширна, як сказала пані Оля. Але от на сам кінець, чому так важливо розвивати свій от батьківський потенціал, те, що можуть і наші слухачі там в себе в практиці, можливо, домашнього виховання використати? І про що потрібно пам'ятати батькам, пані Оля? Ну, батькам потрібно пам'ятати, що діти виростають, і в залежності від того, які стосунки є, який стиль виховання батьки застосовують, авторитарний, ліберальний, чи це дійсно розуміння потреб дитини і задоволення її потреб, і обмеження. Дуже важливо, щоб батьки забували про покарання будь-які, та? Тому що це дійсно шкодить психіці. Від цього залежить, які будуть стосунки в дорослому житті, наскільки діти, вже дорослі діти, будуть підтримувати своїх батьків, ділитися з ними, допомагати їм. І мені б ще хотілося для наших слухачів та слухачок сказати, що у нас є можливість долучатися до онлайн-воркшопів для тих, кому цікаво розвивати свій батьківський потенціал. І також у нас є можливість отримання психологічних консультацій безкоштовно. Будь ласка, звертайтесь до кінця грудня, проєкт діє. Де і там... як це можна робити? Реєстрація? Реєстрація на сторінці Центру психологічного розвитку «Разом»
на Фейсбуці, в соціальній мережі. Так само туди можна написати повідомлення, записатися на консультацію для льготних категорій вихователів дитячих будинків сімейного типу, прийомних батьків, багатодітних родин та соціальних фахівців, які мають складнощі в роботі. У нас є інтервізійні групи. Тобто звертайтеся. І для всіх, і для конкретних категорій. Так. Тобто будь-хто, в принципі, може звернутися і взяти участь в навчанні, так, так. А публікації робите от про якісь корисні, важливі штуки, там саморегуляція чи щось таке? Так, так, стараємось, намагаємося. Ну, можна звертатись до на сторінки, так, ну, в соціальній мережі центру, обласного центру соціальних служб і на нашу сторіночку центру психологічного розвитку «Разом». Дуже багато корисної інформації і у нас, і у наших партнерів, тому ті, хто хоче навчатися, розвивати свій батьківський потенціал, наразі є дуже багато можливостей. Закликаємо ці можливості використовувати. Дякую вам. На цьому будемо закінчувати. З нами були у студії заступниця директора обласного центру соцслужби для дітей, сім'ї та молоді Наталія Варцабюк, психологині і тренерки центру психологічного розвитку «Разом» Ольга Кліменко і Олена Лукаш. І на телефонному зв'язку з нами була фахівчиня соціальної роботи Ізюмського району, прийомна мати Тетяна Важковець. У студії працювала ведуча Тетяна Кривоніс. Прямий ефір забезпечувала Галина Дуплінат. Почуємося на Українському радіо Харків 106.1 FM. У відкритому доступі може з'явитися і ваша проблема або тема для обговорення. Відкритий доступ. Відверта розмова.